Розраджують, розважають та змушують серце битися в такт з музикою. Сьогодні у світі відзначають професійне свято королів вечірок – діджеї. І хоч зараз гучні гулянки не в тренді, повелителі танцполу нікуди не зникли. Замість того, щоб розкачувати натовп, зараз вони гуртують людей та не дають їм зневіритися. Про роботу діджея під час війни та їхні професійні секрети дніпровські ритмолови розповіли наші Ніколь Савченко. Вдень Геннадій – звукорежисер, а ввечері – діджей. Нині діджеїнг для чоловіка – радше улюблене хобі. Розповідає, поєднувати життя з музикою не планував. Знайомий запросив до клубу. Я тебе усі покажу, подивися, я тебе навчу. Я прийшов до клубу, він мене поставив за апаратуру і сам десь кудись пішов. І так я цілий місяць ходив, сам щось нажимав, клацав. І так і залишився за діджейським пультом на 15 років. А ось його друг Максим у цій справі всього з півроку. Хоча пристрасть до музики мав завжди. Навіть музичну школу закінчив. З переїздом з передмістя до Дніпра захопився новим напрямом. Почав помічати, що у великих містах є таке поняття, як клубна культура. І там є такі музики, які звуться диск-джокеями, скорочено діджеї. І вони роблять те, чого не можуть багато музикантів. Вони саме гуртують натовп і змушують його рухатись в одному імпульсі. За діджеями Максим спостерігав за барної стійки. Та тепер роботу бармена та кухаря поєднує з вечорами за діджейським пультом. Все почалося безпосередньо тут, за цим пультом. І сталося так, що наш арт-директор цього закладу так, між іншим, підійшов до мене серед дня, як сказав, то ти вже дістав, коли почнеш грати, бо маєш хист, і він вирішив мені зі мною поділитися своїм знанням. Яскраві індикатори, набір кнопок та регуляторів, кілька швидких порухів пальців на мікшерному пульті, і один трек змінює інший. Та не все так просто, як здається. Ці композиції можуть відрізнятися швидкістю, і задача діджея – зробити цей перехід більш красиво. Щоб люди не відчули якоїсь, не знаю, дискомфорту, різниці, що щось сталося. Та зводити або ж простими словами змішувати треки – справжнє мистецтво. Ми розпочинаємо розігрівати натовп з якихось повільних композицій, знайомих, щоб утримати людей на танцполі. Потім є такий підрозділ аудіокомпозиції, ми їх називаємо бенгери. Це мають бути знайомі, швидкі, потужні треки, від яких люди не зможуть відмовитись, щоб потанцювати. Грати музику можна й без спеціального обладнання – з ноутбука або телефона. А можна навпаки – і з CD-програвачів та навіть вінілових платівок. Це в нас аналоговий світ діджеїнгу, а можу вам представити цифровий світ. Це вже більш по-нашому, це ми так просто раз. Бо тут у нас взагалі 4 трека на цій пластинці, а на флешці тут десь 300 може бути. Та музика з флешки і з голки вінілового програвача звучить по-різному. З музикою так само, як з фотографією. Можна фотографувати на iPhone, можна фотографувати на плівковий фотоапарат. На аналогових програвачах завжди звук буде відрізнятися, він буде більш об'ємний, більш аутентичний. На нього будуть впливати багато різних показників, такі як навіть вологість або повітря. Нині запальні танці на дніпровських майданчиках стихли. Музика стала спокійнішою. Та збиратися біля діджейського пульта містяни не перестали. Змінився сам формат заходів, бо раніше це були якісь вечірки, вони більше нічні, а зараз це днівне, бо комендантський час. І змінився підхід. Зараз усі організатори, якщо роблять якусь вечірку, то завжди, як мінімум, 50% йде на якісь пожертви. Чи збирають якісь кошти на армію. А ще вечори з приємною музикою допомагають місцевим впоратися з постійним стресом, розповідають ритмолови. Я часто запитував у своїх знайомих, які прям захищають нас на фронті. І коли вони повертаються, вони... Так, як я їм вдячний за те, що ми маємо змогу працювати, так само і вони вдячні нам за те, що ми підтримуємо оцю атмосферу легкості і життя, коли вони повертаються. Їм це теж потрібно, їм потрібно розрядитись. Хай музика зцілює й ваші душі, вважають Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».